Слухатись маму, тата і прибирати за собою іграшки. І прибирати у хаті, гратися з ляльками, з ведмедиками, гратися, малюватися. Слухатись маму, не сваритися. Я не хочу їх писати приклади, щоб поіграти на планшеті. Ну, слухатися батьків, виконати їх обов'язки. І приємні сюрпризи на день народження робити. Дітки мають обов'язки ходити в школу, в садок. Мають обов'язки робити уроки, вчити віршики. Вони мають прибирати в кімнаті після себе. Мають дивитися за своїми молодшими дітками, братиками і сестричками. І ще їхній обов'язок – слухатися маму. Учіться, пить воду, їсти, вмиватися, ходить на танці, та ходить на музику, в школу, бо школа – це якби робота для дітей.